Kras, Rehorovich, Шевченко, заповіт. Як умру, то поховайте мене на могили. Серед степу широкого, на Україні милий. Що блане в Широкополі, і Дніпро, і Кручі. Було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синеє море. Кров ворожу, от тоді я, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражою і злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великі, в сім'ї вольних нові. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.